Журналістка Українського радіо «Тернопіль» Лариса Миргородська презентувала книжку для дітей «Повчальні пригоди Медунчика». Авторка каже, написала її ще до повномасштабної війни. Ідея написання цієї книжки виникла багато років тому, коли в нас ще на обласному радіо працювала Оксана Новосельська. Вона принесла на радіо букет тюльпанів. У цьому букеті заснув джміль. І коли пелюстки розкрилися в вазі, вилетів джміль. От це був Медунчик, герой моєї книжки. Взагалі книжка покликана розповісти дітям про екологію. Тому що я авторка екологічних радіопроєктів, зокрема екологічний вимір, який виходив в прямому ефірі обласного радіо протягом 7 років. Ми порушували питання, такі гострі питання екології, але звісно, що дітям така подача не підходить, тому я вирішила через форму казки. Книжка вийшла також польською мовою. Лариса каже, пригоди Медунчика вже представили на міжнародному книжковому ярмарку у Варшаві. І перші презентації мої відбулися в українській школі «Материнка» імені Дмитра Павличка у Варшаві. Цю книжку я презентувала дітям-біженцям. Наклад книжки двома мовами «Тисяча примірників» однією з перших прочитала дитячу книжку тернопільська волонтерка Олена Мудра. Вона цікава тим, що, по-перше, відбувається все в нашому місті. Діти впізнають локації. Старий парк, Баптопільче, ще які моменти, те, в чому вони живуть. І потім Чмелик, він маленький, і він бачить проблеми свого маленького розміру. І тому він розказує про важливі речі дітям. Там, про те, чим не добра, наприклад, газована вода солодка, чи як вести себе в лісі. На презентацію прийшла працівниця Тернопільської обласної універсальної бібліотеки Валентина Павлишин. Я є керівником батьківського клубу цієї бібліотеки і придбала примірник саме для батьківського клубу. Наступна презентація відбудеться саме в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці у вересні у батьківському клубі. З кожної проданої книжки 50 гривень йдуть на збір для ЗСУ. Лариса Миргородська каже, планують придбати цифрову рацію Моторола для наших захисників. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.